є допит, це є спілкування. Нам вже втрачати нічого, після втрати Криму. Це не красиво, коли детектор медіа повідомляє про. Детектор медіа звернувся до мене з запитанням, і я коментував це так, як прокоментував, при тому, що був свідомий того, що я не є людиною, яка приймає рішення, подається промінь на частоти чи не подається. Я би хотіла ще раз поставити запитання до пана Шматова і конкретно з'ясувати, чому промінь не взяв участь саме конкретно в цьому конкурсі, тому що ми зібралися тут обговорювати конкретно це. В мене немає сьогодні підстав вважати, що промінь – це музична станція. В законі не сказано, що це музична станція, тому щоб не створювати конфлікт, зважаючи на те, що це не останній конкурс на частоти. І якщо ми маємо на увазі, що за місяць буде обрано правління, яке дасть концепцію розвитку, то в цьому випадку будуть подаватися документи на конкурс, які будуть відповідати взагалі стратегії розвитку променю. Ми прив'язуємо розбудову мережі променю та культури до відключення аналогового телебачення. Це буде великий конкурс, і в нас буде така не то, що вимога, а умова для НСТУ. Ви маєте забезпечити брати не тільки смачні частоти, да, обласні центри, ви маєте брати всі населені пункти, які забезпечать там більше 80% покриття у кожній області. Ми дійсно будемо відключати ОКХ і компенсувати це за рахунок ФМ. Така історія. І ми будемо відключати аналог областю за областю, і таким чином ми будемо вибудовувати цю мережу. Це займе певний час. Але частот, про рахунок частот, як я казав, він нам дозволить побудувати спокійно, вільно, нормальну мережу. І добудувати, забезпечити проникнення першого каналу, і промінь, і радіостанції культури. Оскільки ви сказали про те, що є стратегія розвитку, хотілося б детальніше почути, де місце саме радіопромінь, тобто які у вас стратегічні плани. Цей конкурс, в якому ми не взяли участь, і невідомо, так ми не зрозуміли від кого, які рішення це приймалося, нам обіцяють, умовно кажучи, круті жирні частоти, які на конкурс знову будуть. Ми даємо, вибачте, НСТУ. Так ви сказали, на конкурсі будете це давати. Коли це буде? Так, нам цікаво знати. Дивіться, не тільки Кіровоград. Можна я докажу? Я просто хочу поставити до вас таке запитання, щоб ви сказали, радіопромінь чи має окремо стратегію розвитку, саме як канал? Але зараз просто ситуація, коли питання ставляться до регулятора про те, якою повинна бути стратегія розвитку проміння і чи вона буде. Це питання не за адресою. От я заходив до Сергія Костинського в кабінет, і я вам хочу сказати, що в нього висить величезна карта на стіні розвитку не FM-мережі Радіо Вєсті, а FM-мережі першого, другого і третього каналу Українського радіо. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Я задоволений підсумком нашої сьогоднішньої зустрічі. Мені здається, що вона зняла напругу у стосунках між колективом «Променя», між керівництвом ПАТ НСТУ і Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Я вважаю, що колектив одержав вичерпну відповідь з приводу того, чому ПАТ НСТУ не брало участі в конкурсі. І у мене особисто з'явилася тверда впевненість, що таки другий і третій канал Українського радіо «Промінь» і «Культура» будуть розбудовані уже найближчим часом. Чи потрібно інформувати колективи про те, що буде конкурс, що будете подавати, що не будете подавати? Звичайно, треба інформувати, але це вже проблема безпосередньо керівників, які очолюють ці колективи. Для мене, скажімо, для мене не було секретом, що на цей конкурс подаватися не буде. Ми проговорювали ці питання, ми обговорювали.